Привіт! Це другий випуск проекту «Свідоме волонтерство». Ми продовжуємо розповідати про корисні та цікаві волонтерські ініціативи. У цьому ролику ви почуєте історію людини, яка пройшла свій шлях від IT-спеціаліста до чоботаря. Побачите, як досвідчений розробник перетворив своє творче театральне хобі на допомогу під час війни. А також дізнаєтесь, що потрібно пам'ятати кожній людині, яка розпочинає волонтерити. Як поєднувати роботу в ІТ та волонтерство? Як невелику ідею перетворити у велике виробництво взуття для військових? Про це нам розповість Володимир, перший герой нашого сьогоднішнього випуску. Як все починалося? Ви працювали в ІТ, а зараз ви займаєтесь виробництвом взуття для наших військових. Что изменилось для вас с 24 лютого? На самом деле для меня ничего не изменилось, потому что для меня война началась гораздо раньше, и на 8 лет. И я занимался волонтерством тогда, просто я был гораздо менее активным, и, то есть я был не обособленным, как сейчас, да, то есть сейчас я сам по себе, по сути, а тогда я просто помогал таким волонтерам, как Дана Яровая, Юра Бирюков и так далее. То есть я подключался тогда ко всем крупным волонтерам, помогал им, среди своих знакомых собирал деньги, передавал, то есть сам лично я практически никаких инициатив не делал. Но 24-го, вернее, чуть позже, потому что 24-го я свою семью отвез чуть подальше, где было поспокойнее, вернулся сюда и понял, что сейчас все заняты, что масштаб гораздо больше, и мы не можем ждать, пока другие волонтеры что-то будут там решать, и надо брать, в общем, инициативу в свои руки. Вот так вот получилось. То есть, что я начал, я думаю, я попробую, я же тоже могу, у меня есть много знакомых, которые мне верят, доверяют, в общем, и дело пошло. Когда началось полномасштабное вторжение, мы стали перед проблемой, обуви просто не было. И мы тогда попытались все спортивные магазины, 7-й километр, кто торговал спортивной обувью. Народ еще разбегался же, плюс никого не было. В общем, мы ловили людей за шкирку, привозили на 7-й, они открывали нам контейнеры, закрытые магазины. Мы выгребли всю обувь, которая была, и она закончилась очень быстро за неделю. И после этого стал вопрос, где брать новую. Границы закрыты, ничего не работает, полный бардак. И я уже не помню, кто-то мне дал номер Сергея, говорит, вот у парня есть производство, может что-то получится. Я позвонил Сергею, владельцу собственно, этой фабрики обувной, да, и он говорит, да, у меня есть все, и плюс есть там наработки, мы с магазином «Ствол», это охотничий магазин, там как раз хотели запускать модель для охотников, рыбаков, берцев, но не сложилось из-за И говорит, сейчас у нас проблема, нет материалов, нет того, нет денег заплатить рабочим, потому что, в общем, все стоит. Говорит, мы можем делать, но нам нужен старт. Я, в общем, до войны копил деньги, не до войны, а до полномасштабного вторжения, хотел купить дом в Буче. В общем, с домом в Буче у меня не случилось. И эти деньги я использовал на то, чтобы мы все здесь начали, то есть на закупку первых материалов, наших первых партий. Потом, когда процесс пошел, мы стали выдавать ребятам, это тогда еще многие из ТРО были, потом уже ребята начали ездить 128-я, и надо было все больше обуви, мы начали буксовать, потому что все было вручную, где-то партии 10 в неделю мы делали, и мы не успевали с этими темпами, тогда было очень много нужно. И Сергей поискал варианты, мы нашли машины, которые там стоят у меня за спиной, и я за свои деньги их купил, привез, и мы с ним договорились, что он продолжает обеспечивать нашу армию по минимальной возможной цене, в общем, потому что, все равно надо платить, вы понимаете, аренду, все. Стал вопрос налаживания мастеров, тоже как таковых у нас в Одессе нету. Искали ребят, приезжали сюда, устанавливали. И проверяли каждую машину, доводили до путя, потому что во время транспортировки были какие-то дефекты, вылазили. В общем, приводили их в порядок. Все было на ходу, все как-то так. Там стреляют, мы здесь делаем, все такое. И получается, что я как волонтер, я 24 числа начал активно волонтерить, то есть я не только на самом деле обувью занимаюсь, то есть я и машины ребятам гоняю, и рации, все, я думаю, что, наверное, нет уже вещей, которых я не касался своими ручками, но обувь получилась основным, потому что
как бы, поскольку я всегда взаимодействовал с Сергеем, у нас был прямой контакт, то есть мне не надо было искать, там, это не то, что прийти в магазин, а там нет размеров, и ты ждешь. Я прям привозил ему, говорю, нам нужны такие размеры. Сергей давал задания, ребята тут делали все, в общем. И вот так вот потихонечку мы с 24-го, с марта месяца, наверное, где-то вот так, вот по сей день клепаем обувь. Як ви залучаєте гроші? У меня основная, можно сказать, информационная площадка – это Facebook. Поскольку я в IT работаю довольно давно, у меня много знакомых из этой сферы, то есть я прошел через логику, через Cyclum, и плюс есть ребята, знакомые в DataArt, которые знают меня лично, и первые вот самые такие, наверное, основные мои донаторы – это были вот мои знакомые по работе, вот все ребята из этих компаний, все, кто знает меня лично или знакомые знакомых. Вот. Начиналось все с них, но потом, чем больше, получается, я где-то мелькал, чем больше мы делали, тем больше людей подключалось, и сейчас уже довольно много незнакомых людей мне донатят, которых я даже лично никогда не видел, они на Фейсбуке вот только меня видели, там видели мою деятельность. И по сей день вот мы, собственно, работаем по какой схеме? Нам приходит заявка от военных с количеством, размером, я открываю под нее сбор, мы набираем деньги, которые нужны там на оплату материалов, там работы и так далее, отшиваем им, передаем бесплатно, соответственно, эти деньги как бы я вот отдаю Сергею, чтобы он заплатил тут за аренду, за рабочим там, за материалы и так далее. Розкажіть, з якими проблемами ви стикалися у виробництві взуття? На самом деле, как таковых факапов я не знаю, то есть были сложности, например, первые несколько месяцев невозможно было завести материалы никакие, то есть даже если он попадает во Львов, то из Львова в Одессу это была целая проблема, вы понимаете, да, здесь не покупается там вот такой вот квадратик, здесь покупаются огромными рулонами, и это все надо доставить. И это была проблема, то есть первые месяцы мы возили при помощи там Укрзалізниці, сделала такой залізна допомога была, и в общем, короче, мы как волонтеры перевозили очень много ими. А потом они передали это на Укрпочту. И как только Укрпочта туда влезла, они сломали всю эту схему, которая четко работала у нас месяцами, без вообще вот, то есть по щелчку. И я сильно поругался тогда со Смелянским, короче, напхал ему в Фейсбуке. Да, было такое дело, потому что меня это выбесило. У нас тогда такой простой был, там много ребят ждало обувь. Это, вы же понимаете, что это как бы не потому, что там люди хотят красиво обувь носить, а это потому, что солдаты сидят в окопах, в общем-то, в чем пришлось, там в каких-то кроссовках, там дырявых или еще такое. Вот. Ну и вот через такие грабли приходилось много переступать. Были моменты, когда, допустим, там что-то мы сделали, оно оказалось неудачным, нас просили переделать. Я с Сергеем приходил, мы там советовались, он искал какие-то варианты. То есть тоже, как бы через все было, где-то наступили, там, изменили. Да, такое все есть. А я и сейчас, то есть полдня работаю в IT, а полдня занимаюсь волонтерством, да. И плюс, получается, если мне надо уезжать, я подгадываю так, чтобы в пятницу уехать, в субботу, воскресенье, на Бахмут, например, когда мы ездим, вот, и потом отрабатываю это. Слава богу, моя компания очень лояльно к этому относится, потому что, я работаю в те времена, когда, в то время, когда все остальные спят. То есть я работаю либо глубоко ночью, либо рано утром, успеваю только на один ранний утренний митинг, все остальные пропускаю, но мне никто не пытается там это выговорить или поставить как-то там в упор. То есть и наши одесские ребята там полностью как бы за меня, кто-то повыезжал, кто-то здесь остается. И главное, что наши как бы датчане, наши главные, да, эти ребята, они полностью понимают и не пытаются там как-то даже там на меня давить. Так что вот так вот. А вообще, после всего, как закончится, я хочу работать в IT, я не хочу больше этим всем заниматься. Вот так вот. А це була розповідь волонтера, який вже більше 9 місяців допомагає та працює на перемогу України. А якщо ви тільки розпочинаєте свій шлях у волонтерстві, то наступні поради будуть для вас дуже корисні. Ми усі прагнемо до перемоги та намагаємося докласти власні зусилля до її наближення. Часто допомагаємо, розраховуючи власні сили, а ще частіше імпульсивно донатимо тут і зараз. Тоді з чого почати? Як виглядають основи, які варто знати та розуміти усім нам? Спробуємо розібратись. Поміркуйте, які волонтерські проекти зараз вам цікаві, які напрямки відгукуються, яким чином вам зручно брати участь у волонтерстві, фінансово, фізично, чи, можливо, хотіли б надавати психологічну допомогу. Тверезо оцінюйте свій ресурс, не намагайтесь взятись за все та відразу. Оберіть 1-2 напрямки діяльності і працюйте над ними.
Ви можете волонтерити самостійно чи у складі певної благодійної організації. Для самостійного волонтерства потрібно мати досвід, тому для старту краще знайти перевірені волонтерські центри у своєму місті, де ваша допомога стане у нагоді. Спектр вашої зони відповідальності може бути різноманітним. Координація центрів допомоги для біженців, організація потенційних місць розміщення, збір речей, гуманітарні кошики, психологічна допомога і так далі. Якщо ви можете запропонувати їжу, ліки, паливо, устаткування чи послуги з логістики на власному авто, тоді ефективніше буде не писати про це в соціальних мережах, а відразу пропонувати допомогу таким центрам. Надавайте точну інформацію перевіреним людям, щоб не натрапити на шахраїв. Завжди перевіряйте інформацію. Багато шахраїв створюють фейкові акаунти з іменами відомих волонтерів і особисто просять кошти в соціальних мережах. Пам'ятайте, волонтери ніколи не пишуть незнайомим людям з такими проханнями. Якщо ви знаєте волонтера особисто, повідомте про те, що хтось під його іменем збирає кошти. Погугліть номер телефону або скористайтесь мобільним додатком «Ти-хто». Перевірте соціальні мережі волонтера, чи звітує він про свою діяльність. Переказуйте гроші на офіційні рахунки організацій. Знайдіть організацію за кодом від РПУ. Перевірте, чи звітує вона про діяльність та витрачені кошти. Попросіть надати документ. Не бійтеся уточнювати деталі та просити додаткове підтвердження інформації. Якщо ви самотужки вирішили зробити збір, наприклад, на допомогу військовим, вам потрібно розуміти, як і куди збирати кошти. Спочатку зареєструйтеся у Державному реєстрі волонтерів і зробіть спеціальну банківську карту волонтера. Вона не для особистих витрат, тому дозволяє знімати чи надсилати гроші без комісії. Кошти, які надходять на цю карту, не оподатковуються. Будьте дуже уважні, коли збираєте кошти на забезпечення військових. Тут особливо важливо отримати точний запит від військових із вказаними характеристиками необхідних предметів, кількістю, сертифікацією та дотримуватися його. Інакше таке волонтерство може не лише не допомогти воїнам, але й нашкодити їм. Не виставляйте фото чи відео локацій, куди прямує військова допомога. Фото військових теж не варто виставляти. Ворог і колаборанти завжди моніторять такі дані та використовують на свою користь та проти нас. Цікаві сервіси та посилання, де можна знайти корисну інформацію, ми залишимо в описанні під цим відео. І наостанок, волонтерство повинно мотивувати вас. В іншому випадку ви дуже швидко можете вигоріти. Робіть гарні справи і запам'ятайте, всім допомогти, на жаль, неможливо. Треба реалістично ставити цілі. І все обов'язково вийде. Саша, привіт! Ти .NET-розробник, тімлід. Розкажи, будь ласка, як ти взагалі прийшов до театру, як ви вирішили, що хочете робити патріотичні вистави і чому вони благодійні? У той час я активно переходив на українську і шукав, де би практикувати її. Знайшов просто випадково, мені порадили розмовний клуб українською, який заснувала дівчина, вона теж одеситка, повернулася з Києва, вона там навчалась і, власне, їй теж потрібен був простір, де б вона могла це практикувати, вона вирішила сама таке створити. Це не те, що прям така вимога, але це дуже заохочувало, щоб всі спілкувалися українською, тим паче, що самі вистави українською, як, власне, і наш театр зараз. Перша наша вистава ми організували за свої гроші самі, і теж за вхід був задонатий на ЗСУ. Здається, ми тоді назбирали щось біля 6 тисяч. І в якийсь момент, просто цим надихнувшись, нам сказали знайомі, що там в Кам'янці-Подільському буде фестиваль вже 8-й, здається, проводитись аматорського театру, де будуть багато режисерів там, з Києва, зі Львова, там, звідки хочеш. Просто такі, поїхали. Взяли авто і на вихідних поїхали, і ми виграли, власне, в 2 номінаціях. В номінаціях зі співу, нас 2 дівчинки дуже гарно співали. І як краща патріотична вистава. У мене націоналістична на язику вертілася. І зараз, в принципі, продовжуємо з тими самими цілями. Ми розвиваємо саме україномовний театр. І нашій режисерці, до речі, там якийсь дуже відомий теж режисер київський сказав, що вони нещодавно утворили якусь спільноту свою всеукраїнську, де саме по
україномовних аматорських театрах, і він був дуже обурений, що на це все створили, і нічого йому не сказала. Що він казав, я скрізь шукаю, а виявляється, в Одесі є така річ, і ніхто не очікував. Я так розумію, для тебе це нова тема, тому цікаво, розкажи, що ти взагалі відчуваєш, коли виступаєш? На першій виставі це було все дуже на фоні емоційного такого бурління, але це нам допомогло, бо у нас була саме така вистава, що там неможливо було залишатися спокійним. Зараз ми ставимо такі більш класичні вистави, там, комедії і так далі. І, як я і сказав, в принципі, те, що потрібно відчувати, але якщо ти увімкнувся в це, іноді це просто важко передати словами, але ти бачиш це по людині, коли вона може грати, там може все на лиці, в неї в рухах все відбуватись, але вона не в своїй ролі. Вона не та людина, яку вона зображає. І це власне, того, чому ми вчимося, щоб вмикатись в ці ролі. Ми, власне, з тої нашої першої вистави ми зібрали на гірсько-штурмову бригаду на дрона, причому такого, я забув, як він зветься, але він величезний, прямо такий Вони нам прислали відео там з подяками. Просто ми, в принципі, кожного разу це обговорюємо, коли ми зібрали, куди це все піде. Останній, окрім ЗСУ, у нас ще було, у нас є, в Одесі є дружня пара, вони в інстаграмі звуться Ліпкос, можливо, бачили, це фотографи. І, власне, більшість відомих фото з цієї війни – це їх авторство. І їм, власне, через те, що вони і дім втратили, і все інше, але продовжують займатися своєю справою, ми теж їм допомагали з цим всім. Якщо пам'ятаєте фото не з Азовсталі, а чувак з кавуном на фоні арти, це їх фото. Ще я чула про розмовний клуб. Розкажи, будь ласка, про D&D, і ви перекладаєте його на українську мову гру. Чи є взагалі попит і чому ти це робиш? Перекладом займається, в принципі, група ентузіастів. Срачі за переклади там дуже цікаві. Я до цього долучився, бо як IT-спеціаліст в мене є трошки досвіду з англійською, і як, в принципі, людина, яка з дитсадочку його вивчає, теж трошки. І це те, що я мог допомогти. Власне, вплив наших сусідів відчувається крізь. Наприклад, для тих, хто трохи в темі, в D&D часто використовуються так звані Battle Maps, де ви, така собі карта, і ви на неї фігурки розставляєте. І оці фігурки останнім часом популярно на 3D-принтерах робити. Ціна, звісно, залежить від кількості матеріалу використаного. Зараз вона досить така неприємна, ця ціна, але колись, саме в Україні, вона була, насправді досить приємна, тому що в Харкові був завод, який випускав, власне, для цих принтерів дуже доброї якості пластик. Вже його нема. І є такий ще момент, в принципі, це для таких міжнародних проєктів, які дають права на локалізацію різним видавництвам. Це стосується і комп'ютерних ігор, і настільних, і книг, і майже всього чого завгодно. Існував один регіон – СНД, в якому ми добре, що ж не існуємо, але ці регіони, вони є в самих компаніях, які вирішують, і дуже багато цих компаній, наприклад, компанія Wizards of the Coast, яка випускає, власне, D&D, у них це теж був один регіон, в якому вона просто продала права на локалізацію. Здається, Hobby World звався цей дистриб'ютор. Він, власне, з Росії і розповсюджував все на всі країни бившого СНД. І справа в тому, що через те, що тільки вони мали права, ми просто не мали права зробити свій переклад. Зараз це трохи, мабуть, в перспективі змінюється на краще, тому що Wizards of the Coast взагалі всім заборонили робити переклади і йдуть до діджиталізації, тому наша надія зараз на те, що переклад, який ми робимо, буде використаний в офіційному перекладі в таких застосунках, як D&D Beyond, наприклад, цифрових онлайнових.
Чому почав? Тому що я дуже досить давно в цій темі, і в якийсь момент нас просто там знайомі додали в чат. Зараз там, здається, в Телеграмі останнього тижня там було 666 людей. Ще є Discord, там ще більше людей. Чат – це більше як флудилка, Discord для конструктивних обговорень. Його мета була просто об'єднати цю спільноту українську. І, власне, з відомих таких постатей там майже всі, там колишні гравці вечірніх кісток, від яких в мене, до речі, худі є, я колись на коміконі нашому київському купляв. Там є Dyson Bones, Andy Lead, багато. Майже всі, хто в настольних рольових іграх по Україні має якийсь вплив, вони всі там. І ми, власне, там дві таких були цілі заявлені. Перша – це популяризація D&D в Україні. Інша – це показати Wizards of the Coast і, власне, всім іншим, там, насправді, не тільки D&D, просто це було як наш початок. Показати, що тут, в нашій країні, є попит, є запит на це. І що ми, до речі, можемо, як цивілізовані люди, скажімо так, не піратити це, а покладатись на офіційні правила та закони. Тож той переклад, який ми зараз робимо, це переклад SRD-версії, та, яка розповсюджується безкоштовно, яку можна перекладати. І це ж дуже багато крутої інформації. А останнє, як ти взагалі знаходиш на це все час? Так всього багато. Це якась завчена формула чи, можливо, істина десь на поверхні? Мені здається, це просто так здається збоку, що це займає багато часу, бо, наприклад, тим самим перекладом я присвячував йому там десь 2 години на тиждень. Театр в мене займає 6 годин на тиждень, це 2 вечори. Настольні ігри зараз 4 години на тиждень, це 1 вечір. І в мене ще залишається на інші проєкти теж. Це не залишає багато вільного часу по вечорах, в принципі, тому що вони мені зараз, окрім четверга, всі зайняті. Тож я насправді не сказав, що з мого боку це якесь прям таке волонтерство. Це скоріш, в принципі, як і у багатьох зараз, часткове волонтерство, воно просто стало частиною повсякденного життя. Тобто все, що можна якось залучити до допомоги, воно залучається. Те, що ми можемо направити на допомогу, по-перше, це наш час. Як ви його використаєте, це вже ваша справа, але час – це те, що є у всіх нас. От ми його і направляємо. Ми знову кажемо вам до побачення, тому що невдовзі зустрінемося з новими проектами, людьми, ідеями, натхненням та силами. Сподіваємось, цей ролик був корисним для вас. До побачення!